Всім привіт. Давно не знімав відео. Хотілося б повернутися до своїх зйомок, трохи розказувати про цікаві моделі акустичних систем. І вже дуже давно я хотів показати. Ну, я перше відео зніму, покажу, з чого вона зроблена, як вона зібрана і чим вона цікава, дана модель. Коротко так. Максимально коротко, як зможу розказати і показати. А наступне відео я зніму, як вони звучать. На даному прикладі така цікава модель T+A, Criterion TMR-160. Я вже давно хотів зняти про них відео, розказати. У них дуже багато різноманітних, як це так правильно сказати, версій, модифікацій. У них декілька, 3-4, вроді 4, 4 версії різних модифікацій. Спершу, чим мені самому цікаво було, от, до речі, я один раз дуже давно розбирав таку модель, так, як то кажуть, по-бистрому подивився. А цей раз іменно хочу показати і сам подивитись заодно, що, з чого вона самого, ну, скажімо так, внутрі, чим вона зроблена. Бо я так, знаєте, динаміки зняв, подивився, о, клас, о, там цей, але чого вона така тяжка, чого вона така велика, і що вона собою представляє. В першу чергу, така здоровенна задня стіна. І перше, що кидається в очі, це який іде кабель підключений. От багато хто каже, ой, типа, а що ж там того цікавого, чи в чому прикол, мол, таких товстих кабелів, чого їх ставити на, взагалі на акустику, і взагалі вони не мають ніякого там впливу. Ну, знаєте, я думаю, що у фірмі T+A не такі дурні інженера сидять. І от я вам зараз покажу, який там іде кабель, іменно цей, що іде на підключення. Я думаю, що тут, ну, як щонайменше 2, напевно, 4 квадрата тут іде. І ви подивіться, як вона зроблена. Там повністю зроблений лабіринт. Це задня вон стінка йде. Вона сюди заходить, потім йде, воно йде вниз сюди. Тут уже, напевно, від старості воно просто цей, скоріше за все, ПВА. Я зараз його обновлю, візьму нормальний водостойкий ПВА. Це щоб задня стінка, напевно, не вібрирувала. Це ось ось стіночка йде. Тут йде таке пологе, і то вже йде на вихід фаза інвертор. Ого, тут вже животні завелись, павучки. Так, добре, що хоч мишей нема. І тут, до речі, пишеться на деяких моделях. От я зараз зніму низькочастотний динамік, і там буде на ньому написана дата виробництва самого динаміка. Бо у мене була така точна модель, і там було вказано 2007 год. І вона рахувалася як сама остання модель, бо у мене була навіть з чеком ця акустика. Так, ставимо його назад. Тут не дуже цікаво ззаді, звісно. Я думав, тут щось буде покрупніше, посерйозніше. А тут просто виходить задня стінка. Це додатковий лабіринт до цієї стінки. От тому вона і називається трансміщена лінія. Ну, такий внушительний у нас товщина стінок. Не просто якась акустика. Я вам скажу, ціна даної акустики і взагалі вона дуже занижена. Якщо, наприклад, брати той час, коли вона випускалась, і на теперішній час, ну, знайти таку акустику якусь сучасну, з такою якістю зборки, то як мінімум ціна починається від 2,5 тисячі доларів. Це якщо навіть БУ ринок. Якщо брати нову, то вони в середньому там коштують ціни починає від 4 тисяч. Ну, це якщо порівнювати з ціновим діапазоном. Якщо в плані якості, то акустика дуже якісна. Вона дуже важка, якісні динаміки, навіть порівняти щось більш сучасним, то, чесно кажучи, тяжко, бо
Ну, такого плана акустику вже ніхто із фірм не робить. Отакі великі, мощні, масивні корпуса, тяжкі. Ну, по крайній мірі, я зараз не зустрічав так, щоб в масовому обіході щось таке прям супер крупне велике. Так, це я зараз далі закрию. А зараз покажу, так, як воно у нас тут зібрано. Видно. Зараз я бігом її розберу. А тут у нас зовсім інші насадки. Чим цікава дана акустика? Якщо її, наприклад, у вас досить багато місця в кімнаті, то це просто шикарна модель для того, щоб відчути весь кайф об'ємного звуку концертного такого насищеного баса. Він тут не самий такий стандартний бас, типу, ну, просто низький бас, наприклад. Тут, коли ця акустика дає бас, вона, ну, робить його прям супер низький, і він таке чувство, що він заполоняє всю кімнату. То він не то, що там як там кажуть, б'є в грудь. Він всеоб'ємніший. Він, скажімо так, він прям качає. От він прям тебе аж ну, таке відчуття, що тебе прям такі волни, прям волни аж хитають в різні боки. Модифікація цих динаміків буває різноманітна. Тут, наприклад, середньочастотна динаміка в деяких інших модифікаціях йде з таким полуглубленим невеличким рупором. Це вроді би як одна із перших версій. У них цей маленький динамік без абревіатури, бо у вроді би у самих перших, більш свіжіших версіях тут уже написано Т плюс А, акустик, і він такий трошки по-іншому зроблений сам динамік. Ну, якщо в інтернеті, наприклад, подивитись, багато хто модифікує цього плана динаміки, ставлять сюди більш крутіші. Ну, все-таки 19-мм високочастотний динамік, він не самий музикальний, як для звонкості. Все одно 25 мм, він, ну, як на мене, він краще звучить. Такий середньочастотний динамік. Зараз я все підготую і ближче покажу. В більш новіших моделях, наприклад, більш новіших, свіжіших моделях, то в них відрізняється чуть-чуть низькочастотний динамік. І взагалі, от сам низькочастотний динамік, ще спробую його достати. Сам низькочастотний динамік у більш, скажімо так, свіжіших моделях, він не йде, от багатьох іде ВІФа. А в от тут, наприклад, іде ВІФовський динамік, ВІФа акустик, всі діла, там, для середніх частот він закритий динамік. Чи тут що тут іде? А, тут ще один іде у нас кросовер. Нічого собі, тут чисто для... Ого! Тут чисто для середньої частоти йде свій кросовер. Ну і да, тут закрито, і цей кросовер йде ще додатково на високий і купольний середньочастотний динамік. Так. Низькочастотні динаміки у нас йдуть ВІФа. І 2006 року вони самі динаміки. Там на динаміках вибита дата, коли вони були зроблені. Так, не падає. Так. І не хочеться його нічого там відпаювати.
у деяких інших модифікаціях це динамік ВІФа, а в деяких інших модифікаціях йде динамік CS. Але вони відрізняються тим, в інших модифікаціях, що цей низький динамік, цей, що нижче йде, в ньому магніт крупніший, він якийсь такий, ну реально більший. Тут магніт такий самий, але це ВІФа, а нижній динамік йде CS. Не знаю, як він там по-різному впливає. Я, чесно кажучи, не завжди маю час всі динаміки переслухати, всі модифікації. Да, їх послухаєш, але там записати відео і скласти повне враження там про одну або про дві моделі, ну фізично просто не встигаєш навіть запам'ятати. Так само тут іде такий гігантська така індуктивність для низькочастотних динаміків. Зараз я покажу ближче це все. Так. Ось. Ви самі бачите, який товстий кабель йде на вхід, яка здоровенна індуктивність. Тут у нас так само йде такий, ну, якісний, дуже якісний кросовер. І тут, звісно, можна його доробляти все. До речі, якщо взяти, наприклад, оці великі конденсатори, це такі, типу, як плюночні, вони так само зустрічаються у топових моделей Canton, Canton ST100, ST2000, там теж такі великі йдуть плюночні конденсатори. Я зустрічав такі моделі, що в них міняються повністю всі конденсатори на Мундорфи. І взагалі ця модель дуже ціниться в Німеччині. І багато хто доробляє, робить більш, скажімо так, якісну в плані технологічного, більш насищені там по якості компоненти, трохи міняють динаміки. Але середньочастотний оцей купольний лишається, середньочастотний цей лишається, і низькочастотні, в залежності від, скажімо так, стану, їх міняють або міняють підвіси, або міняють на сучасні, більш уже свіжіші, з резиновими підвісами самі динаміки. До речі, він дуже м'ягенький, але він в закритому корпусі і він декомпресіонний. А то, що я вам казав, ззаді отой корпус, оце і є ця стінка. Ось. Вона теж досить товста. Ну, напевно, десь 1.5 сантиметра точно є. Ось і все. Така цікава модель. Якщо якісь є питання, пишіть, питайте. По можливості все завжди відповідаю. Ставте лайки, підписуйтесь. Кому було цікаво, пишіть. Кому було не цікаво, не пишіть. Стараюсь по наявності часу завжди щось цікаве зняти. Я сподіваюся, що буде більше часу і буду більше знімати. Зараз дякую за просмотр. Наступне відео зніму так, як вони працюють, як вони звучать. Я думаю, більш-менш можна буде зрозуміти їх стиль звучання і на що вони спроможні. Все, всім дякую, до побачення.